На репетиційній базі «Віа Мастерок» стіни в дипломах та афішах. У найбільш активні часи ансамбль по 100 виступів на рік мав тільки по області, а за всю історію існування концертував у різних країнах світу – від Фінляндії до Китаю. Георгій Некрич показує на плакаті 94-го юного себе. Його батько Михайло Григорович не визнавав дрібниць у роботі, прагнув досконалості у музиці, текстах, поведінці та костюмах. У тих самих сорочках і сукнях тепер виступає сучасний склад мастерка під керівництвом Некрича молодшого. Я тут, можна сказати, народився. І на першу репетицію мене привезли в коляску. Раз, два, три, чотири. Уже половину свого життя віддав мастерку Марко Онопко, барабанщик із шестирічним стажем. Для нього взірець у роботі і творчості Михайло Григорович, який вкладав в ансамбль усе. Музику, душу та любов. Діти, що займаються в ансамблі більше 4-5 років, зараз основа колективу. Мене привели 5 років тому, і мастерок зараз для мене сенс життя. Дуже гарна музика, як дуже рідка у других ансамблях, тут дуже добре грають, ну, тут дуже особливо, тут швидко вчать. Ми тут співаємо, граємо тільки вживу. Але оцінити особливість ансамблю встигли і зовсім новенькі мастерківці. Ми з мамою шукали такий уютний ансамбль, щоб розвивати себе, і знайшли мастерок. Вихідними вони збираються на спільні концертні репетиції і ще тричі на тиждень мають індивідуальні заняття. Ми приглашаємо всіх дітей, хто має бажання займатися музикальним творчеством. Тут працюють хороші педагоги. На клавішах працює Наталя Некрич, вона ж Владимирова. Це педагог, який з вищим образованням, який навчить, грубо говоря, слона грати на фортепіано. Я преподаю бас-гітару, гітару, барабани. Вокалом займається випускниця мастерка, яка зараз отримує друге вище образування по вокалу. Тобто у неї і естрадний вокал, і класичний. Хореограф, який теж випускниця мастерка, яка вчиться в коледжі культури і іскусств і переходить проводить дітям сценическую хореографію. Я подчеркиваю сценическую, это не танцы, это сцен-движение, прежде всего, щоб не мешало петь, диханню і так далі. Наступного року ансамблю буде 45, юні музиканти вже уявляють собі яскраве естрадне шоу і готують побажання для улюбленого колективу. Щоб він ще продержався багато років, щоб він процвітав, і ніколи не фейлюся. Головний заповіт Михайла Некрича – виступати без фонограми. Вони дозволяють собі порушити тільки на вуличних концертах взимку. Тоді просто мерзнуть пальці. 25 грудня, а також 7 і 14 січня мастерок виступатиме на святковій сцені в парку імені Глоби. А 31 грудня в ефірі 9 каналу привітає із прийдешніми святами особисто кожного з вас. Ми йдемо у бік незведений віском, і перешкоди усі зламати зможемо ми. Ольга Владимирова, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.